Ця помпа майже ніколи не замовкає. Щодня викачує сотні кубометрів води. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо все працює, 500 кубів в годину викачує. Оця ця висота води, вона давить. Зараз, виходить, вона просто-напросто ґрунтовими водами, вона просто передавлює. Через перебої зі світлом тут встановили дві дизельні помпи, розповідає Євген. Чоловік, коли є вільний час, приходить сюди на перевірку. Дивиться, аби насос не забився мулом, та доливає солярку. Вночі 90-кілограмовий апарат доводиться забирати додому, аби ніхто не вкрав. Включаємо з 8 ранку до 6 вечора, що ночі ж вкрасти можуть. Голова видав дві помпи, випросили. Почало сильно топити, електронасоси не справляються. Одна така помпа споживає близько 40 літрів пального на день. Більшу частину селянам доводиться купувати власним коштом. Дали помпи, солярки не дають. У нас тут стояла помпа, вона жрала 180 літрів в день. І ми її купляли. Нам із 300 літрів 200 літрів ми купляли. Такі, що волонтери трошки наче як допомагали, не багато, але все-таки не без добрих людей, допомагали люди. Через плюсову температуру рівень води на подвір'ях лише збільшується, тож воду потрібно постійно відкачувати, каже Євген, аби хати не перетворилися на басейни. Село Демидів було в окупації з перших днів повномасштабного вторгнення. Аби російське військо не пройшло на Київ, українська армія була змушена підірвати дамбу на річці Ірпінь. Це призвело до затоплення села, і вже 10-й місяць люди живуть фактично у воді. Потоп у Демидові не припиняється вже понад півроку. Взимку настрої у місцевих жителів дедалі тривожніші, адже хати почали просідати, тріщать стіни. Євген показує нам своє обійстя. Достатньо пів лопати встромити у землю, аби хлинула вода. Ось все, вода пішла. Можна набирати. Правда, грязна? І вже набирається. Затоплений погріб. У криниці воду хоч чашкою набирай. Щоправда, пити її не можна. Повний погріб води. Консервація вся в хаті. Город перетворився на очеретяне болото. Навесні тут навряд чи щось посадиш, скаржиться Євген. Це ж земля все время у воді, це ж вже навіть не земля, виходить як мул. Це года два посівних у людей взагалі не буде. А люди, в яких були і ще більш-менш не затоплені городи, вони засівали, але все згниває. У хаті під підлогою тече вода, всередині все гниє. Раніше був рівень вище. Вище це все прогнивають доски. Так, це доски гниють, це весь пол гниє, це все, що дерево, це все гниє. По кирпичу подимається влага. Через постійну вологу стіни вкриваються грибком, відклеюються шпалери. Ось воно, все влага, все мокре. Ось воно мокре. Це все по кирпичу воно подимається. І хату топить, не топить, жара, не жара. Літом топили хату, воно все одно не просихає. Стіни не висихають. У нас ще в кімнаті там куча цвілі. Це в мене, так сказати, погано, але терпімо. А у людей є, що взагалі все паскудно. Не то, що погано, а дуже погано. У них вода стоїть прямо в хаті. І в таких умовах живуть люди в будинках аж трьох вулиць. А це кілька десятків родин. Голова громади пояснює, відкачувати всю воду не можна. Демидів і досі відіграє важливу роль у системі оборони Київщини. Але посадовці кажуть, допомагають людям, чи можуть. Протягом тривалого періоду часу здійснювалося відкачування води, і рівень води зменшено, однозначно було зменшено. В зв'язку з проблемами в енергетичній сфері, очевидно, що за відсутності достатньої кількості електроенергії постійно не могли працювати насоси. Проблематика з рівнем води дійсно є, і це стосується оборонної сфери. Ми постійно на зв'язку з людьми, да, я розумію їх прекрасно, що, знаєте, як просто у людини це одне болюче питання, і вона переймається безпосередньо тим помешканням, яке в неї є, і я розумію, яка ця історія непроста. Постраждалим жителям Демидова громада виплатила по 20 тисяч гривень матеріальної допомоги. Однак цього недостатньо, аби покрити всі збитки, завдані потопом. Селяни бояться навіть думати про весну, коли все почне танути, і насипна дамба може не витримати тиску води. За найгіршого сценарію домівки доведеться покидати. Михайло Манилюк, Вадим Ривун, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».